Вітаю усіх, хто до нас приєднався. В ефірі «Файного ранку новини». У Тернополі на вулиці Золотогірській, 13, невідомі побили 33-річного військовослужбовця. Це сталося близько 23-ї години. Чоловіка із закритою черепно-мозковою травмою, струсом мозку та гематомою потилиці госпіталізували в університетську лікарню. Про це повідомила старший лікар зміни швидкої допомоги Стефанія Душак. За добу лікарі швидкої в області 370 разів виїжджали на виклики. Госпіталізували 94 особи. У Тернополі за ніч було 76 викликів, 18 осіб госпіталізували. За добу в місті медики швидкої 178 разів виїжджали на виклики. З них 41 особу доставили до лікувальних закладів міста. Дорожньо-транспортна пригода за участі двох автомобілів трапилася вчора о 22:37 в селі Дибще Козівського району. Зіткнулися два автомобілі, повідомив оперативний черговий управління з питань цивільного захисту населення облдержадміністрації Богдан Гуменяк. За його словами, водія однієї з автівок госпіталізували у Козівську центральну районну лікарню. Причини ДТП з'ясовують правоохоронці. Великодню випічку, консервацію, засоби гігієни, листівки для бійців операції Об'єднаних сил передадуть сьогодні о 13-й годині студенти технічного університету. Учора таку передачу для бійців передали учні Тернопільської школи-ліцею номер 15. За три дні зібрали близько півтори тонни допомоги, її відправили на схід о 19-й годині, повідомив волонтер, наказний отаман Тернопільського краєвого КОША українського козацтва Володимир Мосейко. Діти зібрали 25 ящиків допомоги. У паперові коробки поклали паски, консервовані помідори, огірки, м'ясні консерви, мед, чай, засоби гігієни. Ящики прикрасили великодніми малюнками з побажаннями. Я принесла закрутки, помідори, салати. Також малювали листівки в виді таких, якби до свята Воскресіння. Намалювала яйце. Людмила Репіленко працює у школі вчителем трудового навчання. Її чоловік пішов на схід добровольцем у 2014 році. Я знаю, як це важливо для наших воїнів отримати якусь вісточку з дому, зокрема від дітей, від рідних. Навіть сьогодні, коли ми вже відправляємо, ще доносить, тому що дітки перейнялися цим. І я думаю, що воїни наші будуть задоволені. Школярі допомагають волонтерам завантажувати ящики у бус. Цей бус сьогодні вирушить на передові позиції на схід, в напрямку Донецька. Також до цієї акції долучили школи Кременеччини, школи Ланівеччини. Це Борщівка, Буглів, Молодьків, Снігурівка та інші школи. Самий найдорожчий подарунок на сході – це подарунок від дитини. Діти зібрали більше півтони, тільки 15-й школі. В інших школах просто не знаю на даний момент. Я думаю, що бус буде заповнений повністю. Анжела Шова, Андрій Прокопів. Новини. Представники Тернопільського козацько-десантного осередку імені Байди Вишнівецького та громадської організації «Десантно-козацький рій» відзначили волонтерські загони Тернопільської школи номер 15 подяками. Допомогу для українських бійців на Сході організували 5 обласних осередків українського козацтва, спілки офіцерів України «Схід» та «Захід» єдині, Тернопільський технічний університет, спілка афганців. Акцію назвали «За тиждень Великдень». До неї долучилися Тернопільська школа номер 15 та 13 шкіл Козівського, Лановецького та Зборівського районів. Усього планують зібрати близько 3 тонн святкових великодніх дарунків для українських військовослужбовців, розповів Володимир Мосейко. І на завершення випуску погода. Сьогодні по області і Тернополю хмарно з проясненнями, без опадів. Вітер південно-східний від 5 до 10 метрів за секунду. Температура повітря впродовж доби від 16 до 18 градусів з позначкою «плюс», повідомила синоптик обласного гідрометцентру Оксана Софінська. У мене все. З новинами побачимось уже о 8:30.